6 великих проєктів і 24 малих отримали підтримку ужгородців. Такі підсумки голосування за громадський бюджет міста. На так звані великі проєкти мають передбачити 3,5 мільйони гривень, на малі – півтора. Серед усіх запропонованих пройшли ті, які подолали бар'єр у 25,50 голосів. Тепер, аби втілити ідеї в життя, справа за міськрадою. Саме депутати мають проголосувати за підтримку запропонованого містянами і виділити кошти на реалізацію. Найімовірніше голосуватимуть уже в лютому наступного року, коли переглянуть бюджет Ужгорода. Всі ці проекти будуть скеровані до виконавців. Це департамент міського господарства, це управління освіти, інші там якби установи міської ради, які мають безпосередньо це виконувати. Само собою, що автори проєктів, які подавали свої ініціативи, будуть контролювати їх виконання і так чи інакше допомагатимуть нашим виконавчим органам це виконувати належним чином. Найбільше малих проєктів, підтриманих ужгородцями – реконструкція дитячих майданчиків, встановлення спортивних локацій. Чи не найпопулярнішим за кількістю голосів стала ідея відновлення та збереження праських гідрантів 30-х років, а також проєкт скорочення чисельності безпритульних тварин гуманними методами.